Рунчик, нести прапор. Струнко. На прапор, глянь. Прямо, глянь. Спочий. Гімн пласту. Світ України і краса, скобі горлини мріт. Любимо сонце, рух життя. Розхід. Честь і слава! На цьому тижні для пластунів дуже визначна дата. Зокрема, 12 квітня 1912 року було складено першу пластову присягу. Це було на чолі з доктором Олександром Тисовським. Перші гуртки, які набрали з 1911 року, склали присягу. І, власне, після присяги були перші офіційні пластуни, від яких і рахується відлік організації. Сьогодні, зокрема, хотів би підкреслити, що це з ініціативи юнацтва, тобто дітей віком від 11 до 18 років. З їхніми силами в переважній більшості було організовано цей, як ми назвали, фестиваль для лучан і гостей міста. У нас буде дуже багато різних активітетів, ми відкриті до будь-кого. Зокрема, тобто зараз, я думаю, лучани можуть, надіюся, що відчують нас, і ми будемо ходити по вузах, тобто залучати старших студентів, тому що у нас таке гарне зараз гасло «Пласт – це не лише для дітей». Запрошуємо до своїх лав, тому що йдемо в ногу з часом, тобто немає ніяких якихось дуже таких консервативних речей. Тобто в нас проводяться дуже якісні навчання для старших, тобто дуже багато можливостей подорожувати по Україні, навчатися і ставати кращими і знаходити себе. Я пластую майже цілий рік. За цей час я встиг дуже продвинутись в пласті. Саме дуже цікаво, сам момент були табори, мандрівки, такі акції. Це все дуже захопливо і цікаво. Саме найперше – це дисципліна. Бо перед пластом я гасав і нічого не робив. А зараз просто, не знаю, батьки дивуються. Пластую я, власне, з 8 років, наразі мені 15 років, це вже так дуже багато часу. Повів мене в пласт тато. Пласт – я все моє життя, тому що я тут знайшла і друзів, я тут зрозуміла дуже багато речей, тут я багато чого нового навчилась. Тобто, навіть якщо подивитись, всі найважливіші аспекти мого життя, вони всі пов'язані з пластом.